Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі є грають, чудо, чудо. І сестри, Господь знову дає нам можливість святкувати одне з найбільш величних та радісних свят церковного року – Різдво Христове. Різдво починається з Ісуса Христа. Якщо відкрити одвічну книгу «Святе Письмо» Біблію, то бачимо, що Пресвята родина Йосиф та Марія довго шукали прихистку для ночівлі. І жодна хатина у тому місці Вифлеємі не відчинила їм двері. І що відбувається далі? Вони знаходять прихисток на окраїні міста Вифлеєм, у богій стаєнці серед корів та овець, де народжується наш найдорожчий Спаситель. Чому Ісус Христос народився у богій стаєнці, а не народився у якихось великих пишних палатах? Чи не прийшов взагалі до нас як дорослий чоловік, адже Він Бог, а народжується як убогий слуга? Народжується як маленьке немовлятко, щоб найперше зрозуміти кожного із нас. Щоб пережити ті речі, які у плині нашого життя доводиться пережити кожному. А це часто і смуток, і печаль, і самотність. Коли ми святкуємо свято Різдва, кожен повинен себе запитати, чим для мене є святкування свята Різдва? Чим для мене є свято Різдво Христове? Можливо, ще одним додатковим вихідним днем? Або ж якимось часом веселощів та трапези зі друзями? А можливо, ще одною можливістю для проведення корпоративу зі своїми співробітниками чи колегами по роботі. Але Різдво – це є день народження Ісуса Христа. Знаєте, якщо запитати маленьких дітей, що найкраще у дні народження, чи що їм найбільше запам'яталося, то всі вони одноголосно, напевно, скажуть, що подарунки. І Ісус Христос сьогодні у час Різдва чекає від нас також подарунка. І найкращим подарунком, який ми можемо зробити для нашого Спасителя, це буде наше відкрите серце. Це буде наше життя, яке стане тими яснами, де народжується Спаситель. У часі святкування Різдва Христового хочу найперше, щоб кожен із нас наблизився до особи Ісуса Христа. Щоб ми впустили Його у своє серце, як найглибше відкрили двері свого життя на нашого Спасителя. І тоді наше життя стане зовсім іншим. Нехай свято Різдва Христового дарує нам мир. Нехай утверджує нас у вірі та підтримує нашу надію на краще майбутнє. Нехай пробуджує у нашому серці любов та милосердя. Милосердя, якого зараз так потребують ті, які перебувають у біді, ті, які через військові дії на сході України залишились без своєї домівки, і чиє Різдво сьогодні буде зовсім іншим, як минулі роки. Сьогодні ділімося веселою різдвяною колядкою і не забуваємо наших військових воїнів на сході України, які захищають наш мир і дарують нам тут, кожному у своїй домівці, щасливе Різдво. Всім бажаю Богом благословенного Різдва. Христос рождається, славімо Його. В цілому світі це день торжества.